Сегодня состоялась рабочая встреча с представителями территориальных громад Львовской области. На этой встрече была представлена будущая, скажем так, концепция, идея развития Фельдман Экопарк в Львовской области. Мы показали нашим коллегам уже реализованный проект в городе Харькове и поделились нашими планами будущими во Львове. Мы хотим создать Фельдман Экопарк Львовской области. Это будет современный, уникальный для Украины формат. Формат реализации большого досугового центра, формата национального парка, сафари-парка с очень интересной инфраструктурой и востребованной для посетителей Львова и Львовской области. Зараз ми розглядаємо варіант, тому що нам запропонували, в нас є теж така велика територія, і запропонували такий проєкт, що можливий такий варіант, що такий екопарк, який є тут під Харковом, він може з'явитися під Львовом. Ми виявили бажання, нас запросили, що ми можемо оглянути, і ми от сьогодні є тут, ми вражені побаченим. Ну, кажуть, що ми ще все не побачили, ми тільки тут обійшли десь там гектарів 20, ну, але ми для себе дуже багато побачили, зрозуміли. Як кажуть, краще один раз побачити, ніж десь там 10 разів почути. Тому ну, наразі мене емоції зашкалюють, і я думаю, що це дуже цікавий проєкт громади би був, враховуючи Львів, розташування під Львовом. Таких зон, таких відпочинків сімейних під Львовом немає. Львовська область вибрана по простим причинам, оскільки цільова аудиторія проживаючих людей там і відсутнє подобного формату в ближайшей зоне охвата, скажем так, способствовало принятию такого решения. Это, скажем так, очень востребованный формат. Мы видим, например, Фельдман Экопарка в городе Харькове. Людям очень нравится. Это формат досугового парка для всей семьи. Люди могут приехать и провести день, два, три, непосредственно посещая такой проект. Соответственно, мы хотим понести этот формат в развитие, мультипликацию дальше в Украине.